Мені написали, що у мене дуже скучний контент. Це наш один з проєктів, над котрим ми зараз працюємо. Ми його будуємо. Це одноповерховий будинок з цегли. Це лише один проєкт з десятків за один рік. І це лише розділ архітектури, вузли монтажа вікон. Це фото-відеофіксація, як ми будуємо самі. Розумієте, нашим колективом. От все, що закладено в проєкт, все це ви можете побачити на наших об'єктах. Є на моєму каналі, я це показую на всіх вебінарах. Зараз ми робимо підготовку під монтаж вікон прийомів. А це кампанія, котра буде монтувати вікна. На об'єкті, котрий ми запроектували, збудували, і котрі я зараз повинен затвердити вузли монтажа вікон. До того, як їх монтувати, як бачите, вузли з нашого проекту. Це все дрібниця, але вона настільки важлива, що ви навіть собі усвідомити не можете, наскільки це важливо. Це такий скучний контент. Ну, він не цікавий. Бо розумієте, я працюю головою за комп'ютером. розумієте? У мене немає часу стояти в заторах, їздити. Я розумію, що Вов Вовків годують лапки. Я це розумію. Але я працюю головою. Так, головою. Тому така якість у нашого колективу. Розумієте? Бо я думаю, перед тим. Як хлопці і дівчата роблять. О тому у нас і ціна при такій якості, така, як на ринку, вона не космична. Вона така, бо ми проєктуємо і будуємо раціонально. Ми не витрачаємо гроші дарма там, де це не треба. Але ми вкладаємо гроші туди, де вони працюють максимально. От що нас відрізняє. Ось в чому заключається моя робота. Ось чому я хочу навчити і інших, щоб вони це розуміли. одиниця – це дорого, але воно може бути раціональним або ірраціональним. І отут велика різниця в тому, що ви робите. Я не буду вибачатися за свій нецікавий контент, бо мені не соромно. Я їм пишаюся.